Всім привіт-привіт! Ви на каналі WeGames, мене звати Ігор, поряд Юля, Ілля, і це продовження нашої партії в парк собак. Це гра в локалізації Game 7 Days про пухнастих наших друзів. І якщо не дивилися першу частину, то ось тут буде підказка, переходьте. Тому що ми вже два раунди з чотирьох розіграли. Але ми забули про оцю історію минулого раунду, да? І поки ми не перейшли до нового, нам потрібно її розіграти. Під час домашньої фази отримаєте одну репутацію і один будь-який ресурс за кожного службового собаку в готелі чи на планшеті повідця. У Іллі є. До речі, в тебе там в готелі вже нікого немає. В цьому, на планшеті повідця. Іди в готелі їх відправляй. В тебе є один, тобто ти отримуєш одну репутацію і один будь-який ресурс, який хочеш. М'ячик. От бери м'ячик. І в мене є, я завдяки обміну, в мене теж з'явився, тому в мене одна репутація і один будь-який ресурс, це буде в нас іграшка. Мені, я думаю, її не вистачає. Все, тепер поїхали далі. Тепер у нас аукціон, але перед цим подивимося, що в нас тут за прогноз на цей раунд. Під час домашньої фази отримайте два ресурси за кожного, будь-які ресурси за кожного тер'єра у вашому готелі чи на планшеті повідця. В кого буде багато тер'єрів, не нуль. Той буде отримувати багато ресурсів. Юлі нуль. Жвавих тер'єрів у минулому використовували для винищення шкідників і для супроводження гончаків під час кінного полювання. Отак. Кінного полювання це я. Так, тепер я прошу. А кінного полювання це я. Ну, на конях. Полювання на конях. Так, тепер я перший гравець, тому тепер я буду обирати, що я хочу і кого я хочу долучити до свого готелю. Ну, давайте я буду долучати. Я буду долучати. Так, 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 так. Вигул. Давайте я піду за ердельтер'єром, якого я обміняв минулого раунду. Ну, я ще раз за ним схожу. Ілля, я вже виставив собі. Давай, напевно. Виставляє свій рівень репутації, який ти готовий виставити за песика, і став куди ти хочеш. На що ти намікав? Так. Юль, кого ти хочеш собі забрати? Я. Кого? Залишається лише тут? Або з кимось сперечатися, так. Да. Нагадаю, цей під час вибору отримаєте паличку. Завершивши крок вигулу на зайнятій ділянці парку, ви не платите одну репутацію, щоб отримати винагороду. Це такий самий. Вони однакові. Ну, тоді хай буде так. Що, на нього йдеш, так? Да? Угу. Гончак. Добре. Поставили. Тепер давайте з мене починати. В мене два. Я думаю, що з кимось буду сперечатися. Тому що тер'єри тут важливі. Ну, ви не захотіли тер'єра брати. Ти одиничку витрачаєш. Я також одиничку. Ти одиничку також витрачаєш. І отримуєш цього собаку. Так. Добре. Тепер у нас ще декоративний пікінес. Під час підрахунку очок отримаєте два за кожну фішку вигулу на цьому собаці. Юля, подивись. Пікінес. Пастуший, пікардійська вівчарка. Під час вибору отримуєте паличку. І компаньйон. Пуділь. Ух. Стандартний. Пуділь стандартний. Класик. Я хочу у себе. І тут, якщо вигулюючи цього собаку, ви отримуєте один або більше палички, отримаєте ще паличку. Він дуже любить палички, судячи за все. І тому я буду починати перший. Компаньйони – це найдорожче. Компаньйони, і ні в кого компаньйонів ще немає. А, в тебе є компаньйони. Так, ну з тобою треба бодатися. Зараз 5 викручуєш і все, так? Тобі поставити. Та ні, достатньо буде і менше поставити для того, щоб забрати. Стоп, стривай. Ану, дай я подумаю. Тинк.
Да. Я подумав, прийняв рішення, хочу пуділя. Це я хочу пуділя. Ти виставляєш свої свої репутації і клади сюди, що ти не намухлівав. Ой-ой-ой, не довіряєш мені? Довіряю. Так? Ну так от, все. Добре. Юль, тобі взагалі вибір! Вибір, тільки мені вигулювати нема кого. Така в смислі вигулювати нема кого? Ну їх же потім треба... Ну так, да, їх вигуляти потрібно, ну, дивіться, звісно. Ну дивіться, ну що це? Куди, ти, куди ти полізла? Став ставку свою. Зачекай, а простощий він, до речі, вигідніший. Ставку став. Ставку поставила? Ні, став. Треба, не хочу. Став ставку. Вони і так і остання. Став ставку. А той? Можливо, мені той краще? Подумай. Може, але в тебе зараз немає, дивись, смаколика. Цей декоративний, в тебе вже є декоративні, в когось ще теж, наскільки пам'ятаю, в мене є декоративні. І таким чином, ти, поки що ми сперечаємося за декоративні, а так ти їх забираєш. І плюс він буде давати за кожен жетон повідця по 2 переможні бали в кінці ще додатково. Ну, гаразд, хай ти буде. Поставила, так? Да? Так. Сперечаємося, Ілля. 5. Та ну тебе. 5. Я витрачаю 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але я не витрачаю 5. Ти витрачаєш 5? Ні. Да, я забираю цього я собаку. Я витрачаю 5. Як це ти не витрачаєш? Якщо сперечаємося, відкриваємо правила. То менше. Відкриваємо аукціон. Менше. М? Не менше, не 5. Оскільки я був перший, я забираю собаку. Якщо ти був перший, ти забираєш, але я не беру із іншу собаку так. Зі стільки ж. Якщо всі фігурки розмістилися в чергах, гравці нещасно розкривають номери на своїх коліщатках. Далі йде за такою послідовністю. Якщо ви не маєте суперників в черзі, якщо кілька з вас зробили ставки на одного собаку, перемагає той чи та, чия ставка найбільша. Цей гравець діє, як описано вище, віднімає від своєї репутації та отримує картку у свій готель. У випадку однакових ставок перемагає той чи та, чия фігурка попереду в черзі. Тобто да. Я. Гравці, чия ставка не виграла, витрачають по одній репутації та в порядку ходу забирають по одній собаці з поміж тих, які залишилися. Ти все одно одну репутацію втрачаєш. Так, ти не 5. Ти втрачаєш, ти втрачаєш одну репутацію і... Забрав мене пуділя. Ні-ні, ну так, да, ти забираєш тоді... А ти мене забрав пуділя. Да. Ти одиничку, так? Да? Давай, чузичка, а ти сказав, що максимум 7? Що максимум 7? Чи скільки всього максимум собак в цьому? Ні, всього буде 8 собак за всю гру. Ну, тут 4 раунди, по 2 собаки в раунд. Все, тепер ми переходимо до наступного етапу, і це вибір песиків, яких ми відправляємо. Да, ти перший. Я перший. Добре, давайте почнемо з того, що ми відправимо нашого пуділя. Йому потрібно 2 палички і смаколик. Я йому даю повідочок. Далі. Я б хотів би вигуляти такі ельдер-трієра, якого я минулий раз не вигуляв, він скавчав у мене в готелі. Ай-яй-яй. І, напевно, так, вигулюючи під час вигулу, да. І хочу, звісно, службового вигуляти. І під час вибору, переміщуючи цього собаку на площадку повідця, можете скинути один будь-який ресурс, щоб отримати до одного м'ячика. В принципі, я думаю, що, скоріш за все, я скину ось такі паличку для того, щоб отримати замість неї м'ячика. Тому що паличок, я думаю, що я назбираю з пуділем нормально. Мені так здається. Так, і повідочки на них же ж, да. На них повідочки. Тепер я. Під час вибору отримати паличку, коли переміщують після цього собаку на планшет. Угу. Бери паличку. Потім під час вибору отримати паличку, коли цей 2 палички скидаю, за одну іграшку, одну паличку повертаю. Так. І компаньйона свого за 2 м'ячика. А в тебе був не вигуляний один собака? Точно, в тебе був один собака не вигуляний. Я забув тобі прибрати один. То не я. Так, це не ти. Вибачте, так.
Я фіолетовий побачив, і тут фіолетовий, вибачте. Поняв. Так. Це тобі. Це тобі, це мені. Юль, давай ти своїх песиків. У мене дві собаки. Угу. Не вигуляні, ну ти ж можеш... У мене нема за що вигулювати. Я зрозумів. Тебе ідеально склалося... А, в тебе ще одна паличка є. Але її точно не вистачить ні на що. Добре, повідочки на них вдягай і будемо відправлятися... Угу. Будемо відправлятися на вигул. Давай. І відкриваємо бонуси. Як? У нас тут іграшка. І в нас... У нас Миколик забрали. Так, це у нас... Ігоре. Ну так, що? У нас Миколик забрали. Який Миколик? Ну от, бачиш, Миколик забрали. Ну один, тут є один Миколик. Але один ще мало. Мені більше твоє. Добре. Виставляємо своїх... Мої собаки мають їсти смаколики. Так, твої собаки мають їсти смаколики. Добре. Тоді ми почнемо, звісно, спочатку. І у нас іде сюди. І в мене працює пудель, що якщо я отримую одну паличку, я отримую ще одну додаткову паличку. А ти хочеш відкрити чи чому вони почали? А, да, вибачаюся. В нас тер'єр, скай-тер'єр. Що? В нас декоративний львовий собачка. Я хочу собі такого. І ще один декоративний брюссельський грифон. Так, я отримую цілих дві палички, тому що пуділь мене дуже полюбляє гратися з паличками. Так, Ілля, ходи. До речі, цей при підрахунку очок отримує один додатковий переможне очко за кожну фішку палички на ньому. Цей те саме, але за м'ячики. А цей те саме, під час вигулу цього собаку ви отримуєте один або більше іграшок, отримаєте один переможний, ще одну репутацію, один переможний бал. Добре, Ілля. Ага. Я хоч свої цілі там виконую чи ні? Я ні. Ти не виконуєш, так? Ні. Ти що, ти просто іграшку отримав, так? А в тебе там що під час вибору? Під час вигулу немає, так? Ні. Добре. Я хочу смаколик. Бери смаколик. В тебе там теж немає, так? Угу. Ні. А, от під час вигулу ти можеш... отримувати ресурс там, де... Окей, добре. Раз, два, три, чотири. Хоча в мене є мій ельдельтер'єр, який дозволяє мені отримувати винагороду навіть там, де вже хтось стоїть. Тому раз, два, три, я приходжу сюди і теж хочу отримати смаколик. Мені ельдельтер'єр це дозволяє безкоштовно зробити. Я теж хочу до вас. А в тебе є так, що дозволяє? Немає. Немає. Мені потрібен смаколик для тер'єра. Мені тер'єр потрібен. Розумієш? Ну... Тер'єр. Заплати одну репутацію і буде в тебе. Ні. Раз, два, три, чотири, да? Ти аж побіг. Ну ти ж тут був? Да. Раз, два, три, чотири. Да. Побіг. Репутація. Я вас виграю. Угу. Юль? Ну, зараз. Мені цікаво, було колись, що тут саме 4 гравці було, збиралися одні ці? Скаутінг і... чому ні? Скаутінг можеш зробити, не можеш зробити, а маєш зробити. Ти береш дві... І покажеш. Дві собаки. Ух ти! Це тер'єр і ганчак. Можеш подивитися, кого ти хочеш тут прибрати. Прибрати? Ну, ти одного з них маєш покласти сюди. Ще раз. Скаутінг. Розкрийте і покажіть іншим дві верхні карти колоди карток собак. Можете покласти одну з них замість будь-якої на майдані, решту карток... А, можете. Можеш їх всі в скіт відправити. А можеш одну з них покласти на майдан, але інше скинути. Ну, хай. Замість цього? Да. Це скидається. М'ячики, він так любив м'ячики. Що? Оце класно. А, так.
Так, так і роби, ти ж поклала по-іншому. Ну, добре. Трошки. Все. Тепер я. Тепер я. Чого мені не вистачає? Чого мені не вистачає для щастячка? Раз, два, три, чотири. Ми можемо аж сюди добігти, так? Да? Ну, давайте іграшку заберемо, на всяк випадок. Не знаю, для чого. Так вона там не потрібна, Ігоре. Ну, і що? І в тебе іграшка вже є. Та я бачу, що в мене іграшка є. Так от, що? Навіщо вона тобі? Та на всяк випадок. Там ящик є, якого в тебе. Хоча ми можемо... Раз, два, три, чотири. Ага, я потім так не добіжу. А, ну і Юля теж не добіжить, скоріш за все, тому давайте я зроблю ось так. Раз, два. Я забираю дві палички, оскільки в мене пуділь, знову пуділь грається і дві палички забираю. Ти два м'ячі забираєш, добре? Юль? Я? Раз, два. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, ти все одно з парку ще вийти не можеш. А ти теж, до речі. Я теж, до речі, не можу вийти з парку. Поки що. Угу. Береш м'ячика. Так, і я хочу теж, мені, мій ардентер'єр дозволяє мені раз, два, три, чотири отримати два м'ячика. Мені вони знадобляться, я думаю. Угу. Раз, два, три, чотири. Ти взагалі можеш вийти. Раз, два, але... три, чотири. Ти за іграшкою, так? Да? Так, їй дуже потрібно. Добре, бери іграшку. Угу. Ну, я відповідно йду сюди. Нікого... А, стоп, я можу когось поміняти. Як? Як? От так. Замість. І кого ти кинеш, а? Нікого не хочу піддати. Нікого, просто отримую одну репутацію. Ти втрачаєш одну репутацію. Все, ми вигулялися. Так, це тобі, це тобі, це тобі. Тепер у нас домашня фаза. Починаємо з мене. У мене три ПСК і на всіх готелі є повідочки. Тому раз, два, три, чотири, п'ять. Шість, по два за кожного. В тебе три теж, так? Да? До дев'ятого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І на всіх є. В тебе два. Раз, два, три, чотири. І всі з повідочками. Все. Я передаю тобі знову, ти перший гравець. Дякую. І в нас відкривається останній прогноз. А, стоп, у нас що, домашня фаза, отримаєте два, точно, ледь не забув, отримаєте два ресурси будь-які за кожного тер'єра у вашому готелі чи на планшеті повідця. Один тер'єр, два тер'єра, тобто я можу отримати чотири різних ресурси. Ого! Чотири різні ресурси. Давайте я беру дві палички, одну, ні. Ні, одну паличку, два смаколики і одну іграшку. Отак. В кого ще тер'єр є? Ні. Ні в кого більше тер'єрів нема. Супер. Протягом цього раунду за кожну собаку-компаньйона, здобутого в готель, отримайте один переможний бал і один ресурс. Тобто здобутого в готель. Відповідно, це тих, хто, кого ми з Майдану заберемо. Тут у нас компаньйона немає. Аукціон. Пум-пум-пум. Давай ось так. Угу. Пром-пром-пром-пром-пром. Я зроблю зараз ось таку історію. Історію ось таку. І я йду за... А я? Декоратив. А, так, да, ти йдеш. Вибачте.
Ну, я йду за декоративним. Ілля, відкривай. Три. Раз, два, три. Забирай. Один. Забирай. У мене теж один, теж забирай. Поїхали, хто у нас приходить? О, підрушничний. Так. Якщо вигулюючи цю собаку, ви отримаєте один або більший м'ячик, отримаєте одну репутацію. Службовий. Вигулюючи цього собаку, ви отримаєте одну більшу іграшку, можете виконати дію обміну. І пастуший, тобто у нас жодного немає компаньйона, на жаль. Турецький кангал. І під час вибору, переміщуючи цього собаку на планшет повідця, можете скинути один будь-який ресурс, щоб отримати одну паличку. Ну, добре, Ілля, давай. Ага. Так, я думаю. Давай. Напевно, ось так. Ось так. Так, це вже в готелі. В готельчик мене відправляються. Так, ти пастушого, за пастушим пішов, да? Угу. Юль, ти за ким пішла? Блін, тебе два пастуших вже є. А в тебе один? У мене нуль. А, в тебе гончак. Угу. Ти підрушничний, да? А ти службовий. Ну, да, я тоді, очевидно, ще йду за службовим. Ну, все, відкриваємо, що там у кого. Ілля, три. Раз, два, три. І в нас по одному. Розбираємо своїх собак. Песиків. Це останні, все. Нас більше, ми можемо відкрити, тому що може бути обмін. Ми можемо відкрити їх отак. О, компаньйон. Да. Протягом цього раунду, да, якщо його обміном забрати, то можна отримати одну репутацію, один будь-який ресурс. Відкриваємо цю штуку? Да, ці прибираємо. Так. Це твоє? Це моє. Відкриваємо останній. І тут в нас, в нас перекривається оцей м'ячик, але додаються купа переможних балів. Тут переможний бал. І тут ще додатково переможний бал. Угу. Так, я перший. Я перший. Так, да, ти перший. Треба це в нас вибір буде зараз. А, до речі, ми зараз це зробили, що? Насправді, тому що в нас тільки вибір. Ну, давай. Ми неправильно. Ми мали це зробити вже після того, як вибрали. Ну, поспішили. Нічого страшного. Для першого разу... Знаєш що, Ігор? Ау. Мені що, не вистачає? Один м'ячик, тут два м'ячики, тут два м'ячики. Цей два. Угу. І тут два цих, але не можна, так? Да? Чого не можна? Можна? Можна. Скинь щось, щоб отримати. Ні, давай, по черзі, давай, хто перший тебе йде? Один м'ячик. А не можна так? Для чого? Тебе... А, ні, не можна. В тебе ще є м'ячик, ти маєш його витратити. Ну. Хто в тебе буде перший? Давай оце все ж таки. Угу. М'ячик, скидаю іграшку. Да. Забираю паличку. Для чого? Ну, потім покажу. Ну, добре, давай. І потім цей м'ячик, дві за м'ячик. Так. І ще дві за... Ну, добре. А для чого міняти? Можна було просто іграшку додатково скинути. Так краще. Так можна було? Ну, звісно. Не два, будь-які, одна. Будь-які, два будь-яких ресурси ти скидаєш. Окей. Повідочки на них чіпляй. Так, вигулюючи і під час вибору, так, да, зрозуміло, ти виконав цю історію. Юль? Я буду тер'єрчика вигулювати для цього. Угу. Ласощі та м'ячик потрібно. Під час вибору отримаєте одну... іграшку, коли mm-hmm. переміщується цього собаку, да, на планшет, да. Повідця. Mm-hmm. Тобто це пішло, іграшка прийшла. І повідець це... на нього. І наступний. Ой.
Так, і наступне буде раз, два і гілочка. Так, да, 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 да. А ти що робити будеш? Здогадайся, буду вигулювати собаку. Не знаю, мало ли. Так, вигулюю свого декоративного песика. Йому дві палички треба. Далі. Вигулюю службового. Йому потрібна і паличка, і м'ячик. Так, і я б хотів би ще, мабуть... Хоча... Пан Пуділь мені навряд чи що дасть. Кого ми ще можемо відправити гуляти? О, мені треба ельдер-тер'єрчика відправити, мабуть. Чи хоча ми може... Я третій буду ходити, так? Да. Ну ладно. То не так страшно. Я можу... О, я можу оцього гончака ще... Чи ельдер-тер'єрчика... Ігри. Давайте, я оцього ельдер-тер'єрчика буду вигулювати, тому в мені дві іграшки і один м'ячик я буду витрачати. Все? Так, зараз я дивлюся. Так, там підрахунок очок і все. Угу, добре. Ходити можна? Так, постривай, я ще повідочки не вдягнув на своїх песиків. От тепер вдягнув. Три. Вигул! Цей і мені один цей. Мені угу. Ось так. Добре, Юль. Отак, не поспішаючи, собі рухаємося по парку. Я хочу м'ячик. Бери м'ячик. А в тебе є? Дивіться тепер на там, де у вас підрахунок очок. Ну, у мене один. Да. От тобі зараз ключова історія – це назбирати побільше м'ячиків. В мене очевидно, що мені треба... Так, це ж я витратив. Мені очевидно, що треба назбирати побільше паличок, тому я приходжу сюди, забираю паличку. А я один, два, три. Угу. Мені один там, і я хочу зробити обмін. Я вже бачу, що у Юлі два підручних. Я вже їх не заберу і не отримую цей. Тож я краще візьму компаньйона. Замість нього. Добре, бери компаньйона, але він в тебе приходить без повідочка. Так, да, але зате я виграю компаньйонів. Ану зараз, під час підрахунку очок отримаєте один за кожну категорію порід, що в вашому готелі. Може, у мене може ось ти... така штука є вже. Ну так ти міг би ще від одного отримати. Ну, так, да, але... Добре. Але там менше очок, ніж за компаньйона. Добре, ти іграшку береш, правильно? Угу. І що? І все, так? Да? Угу. Це буде останній раунд, то всі будуть набирати те, максимально, потрібно, да. Да, максимально елементи для отримання. У мене тільки палички. Ну, ти раз, бери два, три, палички. Чотири. Ну, значить, я раз, два, три, чотири, я приходжу сюди, отримую одну репутацію і роблю... Ось таку штуку. Тут тер'єр і ганчак. Ну, давайте поміняємо. Так, підручний чи краще? Отак от зробимо. Все. Тепер я. Да. Я на вихід. Одразу, так? Да? Да. Ти був тут, да? Раз, два, три, чотири, да? На вихід. Бери собі смаколик. Бери собі смаколик. Так. Раз, два, три, чотири. О! Раз, два, три, чотири. Я беру дві палички. Мені підходить. Раз, два. Це не рахується. Раз. Раз, два, три. Угу, бери собі іграшку. Ну, я, звісно, виходжу. Чи не можна дати мені ще одну? А я вже не можу. Я все одно маю від одного до
до 4 походити. І ти приходиш сюди. Так, Ілля, тобі раз, два, тобі дві репутації. А от в мене дуже цікаво, тут я можу якраз і поміняти. Отут я якраз можу поміняти оцього гончака, тому що тут є підрахунок очок за м'ячики. І одразу вигуляним його взяти. Блін, я нікого не хочу втрачати. Нікого. Хоча компаньйони, по компаньйонам я не переб'ю Іллю, в нього два компаньйони, тому можна замість пуділя. Пуділь відіграв свою. Давайте я зроблю заміну. Отак от. Приходить сюди пуділь, а я забираю цього гончака, і він теж мене вигуляний. Ну чого ти лізеш з гончаками? Ну, в мене вже дві собаки є. Що, гончаки? Ну так. Да. Я заради цих переможних балів. Ну, круто. Тому я не отримую, а в тебе на одне менше. Все. І тепер в нас цього раунду. А ти не хочеш додати нам бали за... Зараз, хвилинку, ми ще не зайшли туди. Ілля, ти отримував цього раунду компаньйона чи ні? Через обмін. Я отримав компаньйона. Через обмін. Так ти мав тоді взяти додатково одну репутацію і один ресурс. Смаколик. Для моїх смаколиків. Добре. Тепер фаза так, домашня. Так, ти в нас перший гравець, в тебе дві собаки. Раз, два, три, чотири. Ага. Один без невигуляний. Да. Тому мінус один. Але він прийшов. Юля, в тебе чотири бали і всі вигуляні. Раз, два, три, чотири і всі вигуляні. В мене три собаки, тобто в мене шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Всі вигуляні. Так, все. Це в нас завершилася наша основна фаза. І тепер ми маємо підрахувати, в кого більше всього переможних балів. Давай ж мене. Починаємо. Ілля. Так, Ілля, вигулюючи. Юля. А давай скриємо з цієї гри. Ігор. Давай з цієї гри вскриємо. Постривай. За паркове поле у Іллі 21. Да. У Юлі 12. У тебе 16. У Ігоря 16. Далі, за властивості собак. Починаємо з тебе. В тебе є якісь собаки, які... Да. Підрахунок очок отримати один за кожну категорію поріч є в вашому. Давай ми покажемо. Що в нас тут є? У нас є отакий компаньйон, який отримаєте один переможний бал за кожну категорію порід, які є в вашому готелі. А, 5. 5, да? 1, 2, 3, 4, 5. Давай. Тер'єри, ну, гончаки, пастуші, компаньон. Службові і компаньйони. 5. Угу. Все, в тебе більше нікого немає, да? Що тобі дають? Юль, в тебе. Які при підрахунку очок, ось перший, наприклад, да? Скільки в тебе? Ти можеш покласти на нього ці всі... Дивіться, у нас є отакий от те, що читала Юля. Під час підрахунку очок отримаєте два переможні за кожну фішку іграшки, залишену цьому собаці. Максимум 6. Вона залишає тут 3 іграшки, тому 6 переможних балів отримає. Є ще хто? Ось є. Так. Дивимося далі. Та ж сама історія. Два за кожну фішку смаколиків. Скільки в тебе? Одна. Один смаколик. Тобто це вже 8 переможних балів. І тут в тебе під час підрахунку очок отримати два за кожну фішку вигулу на цьому собаці. Плюс ще дві. Тобто 6. 10. 8, 10. Правильно? Так. Да. Юля, 10. В мене підрахунок очок. Ну, по-перше. Отримаєте один переможний бал за кожну фішку дерева, максимум 6. Але в мене 5. Дерева. Ну, паличок. Але тут в мене 5. Далі. Про підрахунок очок. В мене залишився тільки один ще. Це гончак. І те саме тільки з м'ячиками. М'ячики в мене 2. Віддаємо йому всі м'ячики. І виходить... Це вигул, так. 5 плюс 2, 7. Так, за картки знавця порід. О, отут дивимося. Ілля, починаємо з тебе. Чи ні, не починаємо з тебе, починаємо знизу. Гончаки. В кого? В мене 2 гончаки. У мене один. Юля?
Два. В тебе два гамчаки. Ми з тобою отримуємо по 2 бали. Ми з тобою отримуємо по 2 бали. Так, де це записати? Давайте я отут буду. 2 і 2. Так, це ми розібралися. Тер'єри. В мене раз... Два. В мене два тер'єра. В мене один. І в Юлі один. Тобто тер'єри йдуть до мене. Це 2 переможні бали. Бали. Це плюс 2. А ти там бачиш? Так. Да. Декоративні. В мене 0. В мене раз, два. В мене 2 декоративні. І в Юлі 2. І в Юлі 2? І в Юлі 2. Значить нам по 3. Ого! Плюс 3. Плюс 3. Опа, службові. В мене один. Раз, два, в мене 2. Ах ти! В тебе один? Да. У Юлі жодного немає, тому це мій. 4. Службові. Пастуші 4. Пастуші. В мене нема пастуші. В мене 3. Я мене забираю. Один. Юля 1. Так, Ілля 6. Тобі пастушки. Підрушничі. В мене жодного нема. В мене Юля забирає 2. У Юлі 2, тому Юлі 7. Компаньйони мої. Так, це твоє. І компаньйони 8. В мене компаньйонів нема. Моє. Я його віддав. В мене був один пуділь, я віддав. В тебе 2 компаньйони, тобто тобі 8. Правильно? Так. Да. І тепер дивимося. 6 плюс 8 – це 14. Юля – 12. А Ігор тут щось незрозуміло понабирав. 2 плюс 2 – 11. 3 плюс 4. 11. Коротше, я найменше понабирав за знання порід. Так, за виконані карти цілий. А тепер відкривайте. Я давай. Зробив. У мене відкрите. Давай я прочитаю. Тріумфальна трійка. Отримайте 3 переможні бали наприкінці гри, якщо маєте в готелі щонайменше 3 собаки однієї категорії порід. Пастуші. Да, в тебе 3 є. Юль, ти виконала свою? Гідна колекція. Отримаєте 7 переможних балів наприкінці гри, якщо ви здобули щонайменше 3 нагороди знавця порід. Ти здобула 3 перемоги знавця порід. Тому мені 7 балів. Нічого собі. Це ж звичайно. Це ж звичайно. Як? Це отримаєте 3 репутації, наприклад, якщо ви здобули ще 3 нагороди знавця порід. На 2 або 3, або 2 нагороди. Тут питання. Якщо у нас однакова кількість ти здобула все одно. Собак, ми з тобою не забрали цю картку, а... Не, ну, це я просто пороздавав ці картки, їх не потрібно роздавати. Ти здобула. Я розумію. Ти здобула. Я думала, згідно хтось один має ні. Здобути. Ну, якщо порівну, то обидва гравці, ну, чи всі гравці, які порівну, вони знавці цієї породи. Так, ну в мене ціль була дуже специфічна, не посидючись. Отримайте 3 переможні очки наприкінці гри, якщо маєте 2 різні собаки в готелі, на кожному з яких щонайменше 2 фішки вигулу. І саме тому я цілих 3 песика різних, і тер'єра, і ганчака, і декоративного повигулював двічі. Для того, щоб отримати теж 3 переможні бали. І залишок ресурсів. За кожні 5 ресурсів один переможний очко, ну ні в кого немає. Правильно? Так. Да. В смислі залишок ресурсів? Ну от, в мене 3 лишилося. Ну, а було... це просто рахується? Ні, ти повіддавала це вже песикам. Так само, як і я повіддавав. Ну, тоді в мене ось. Ну, не, тоді 0. За кожні 5. Ну, так. Я думала, що це також рахується. Ні. Загальна сума. Давайте, Ілля. Давай. 21 плюс 5, 26 плюс 14. Я рахую. Рахуй. 26 плюс 14, це 30, 40. 43 в тебе. Правильно? Де ти порахував? Ну, ти рахуй. Добре. Юля, 12 плюс 22, ну, кажи. 34 плюс 7. 41. 41. Ти рахуй, ти просто клацай тут, що написано, цифри, ти перевіряй мене на всяк випадок. Так, 16 плюс 7. Я знаю. Це в нас 23, 34, 40... 47. 16 плюс 7, 0. Плюс 11, плюс 3. 37. Де?
26 плюс 11 – 37. А я тут тоді вірно рахував? Давай перерахуємо. Так, я думаю, що я найменше набрав, погоджуюсь. 12 плюс 10. 10 плюс... 12. Плюс 7. Плюс 7. 41. 21 плюс 5. Плюс 5. Плюс 14. Плюс 3. 43. 43. Ітого, в нас, бачите, я навіть це вірно порахував. Ітого, в нас виходить Ілля 43 переможні очки, Юля 41 переможне очко і Ігор 37 переможних очок. Виявилося, я найгіршим собачником з нашої сім'ї. Ну, тому в тебе і кот. Тому в мене кіт бігає тут. Котик. Заховався, поки ми тут з собаками граємося. Ну, наступний раз виграєш. Ні, ну окей, добре. Давайте зіграли. Давайте ваші враження від цієї гри. Ілля, що скажеш? Мені здається, що, по-перше, ми мали зробити оце. Що зробити? Ну, типу, в мене мало бути 43. Ні, це не так. Якраз для цього є оцей блокнот. І він же говорить за паркове поле, оце паркове поле. Ми записали тобі твої 21 переможне очко. Добре, які твої враження від гри? Мені сподобалось. Відчуваєш, що ти вигулюєш собачок по парку? Трохи є. Угу. І що? Добре, що сподобалось, що не сподобалось? Не знаю. Не знаю. В принципі, як зараз. Мені цікаво, чи може бути тут дуже велика варіативність і... Ти можеш грати, вигулювати собаки, вони тільки запам'ятали картки з зіграної гри, да? І наступна гра, ти знову вивчаєш карти, вивчаєш ні, вони дуже схожі, властивості. Властивості дуже схожі, вони майже однакові, а от всі собаки, дивіться, це тільки половина карт, які є в коробці. І всі вони різні, всі абсолютно. От дивіться, от я просто перелистую всі карти, і вони всі абсолютно різні породи. Це все різні породи собак. І, але властивості в них, давай відверто, властивості в них схожі одна на одну. Слава Богу, бо якщо були ще різні властивості, я вам показую ще ті, які були в коробці. І вони всі різні. Вони всі собаки не повторюються. Дивіться, скільки їх тут. Їх просто шалена кількість. Угу. Да, Юб, я тебе трошки відволік. Гарненько. Гарненько намальовано, гарненькі елементи. Цікаво. В принципі, досить зрозуміло, що потрібно робити. Набирати, особливо в кінці, як набирати бали, не поспішаючи. Ну, в принципі. Угу. Що сподобалось, що не сподобалось? Ну, сподобалось оформлення, я так розумію. Оформлення гарне, цікаво написано про кожну собаку. Такий... Міні-опис. Міні-опис, так. Да. Не цікаво слухати спочатку правила. От зовсім не цікаво. Так, да, спочатку треба в'їхати, тому що виглядають, ніби вони складні, але коли починаєш грати, вони виявляються досить простими. Так, да, слухаєш і трохи не розумієш, я не знаю, ти читаєш спочатку, трохи не розумієш, але потім, в принципі, стає досить просто і зрозуміло все це. Тому цікавенько. Понятно. У мене ось такий тер'єр, він, кажуть, слухняний, ти знаєш? Вони теж всі це собі... не твоя собака. Чого це? Це в його готелі. Ну, добре, в мене насправді наступна історія. Я повністю підтримую Юлю з точки зору оформлення. Навіть органайзер, ви подивіться, в вигляді кісточок. Це прям супер. Оці всі елементи. Ну, класно. Плюс їх два. Арти, да, арти на собачках, вони просто класні. Оформлено все класно. На міплах все намальовано, якщо можна це міплами називати, да? Тобто прям супер-пупер, елементи класні. Плюс вона дуже спокійна сімейна гра. От тут немає ніякого двіжу, немає ніякого там драйву, це просто,
знаєте, як виноробство. Тільки виноробство це там більше там, про дорослу історію, що сіли умовно там за келохом там, кави або чаю і спокійно собі граєте. А тут сімейна з дітьми сіли і кожен собі вигулює собі собачку, песиків, які подобаються, які там можна прораховувати якісь двигуни вибудовувати, якщо ви прям вам хочеться виключно на перемогу пограти. Або просто отримуєте задоволення. Тому що, незважаючи на те, що я в цій грі програв, мені подобалося те, що я все ж таки повернув свого оцього ельдертер'єра, з яким в мене пов'язано щось в житті, і таке інше. Ну і тут емоційна історія, вона все одно присутня. Як кажуть, то собачникам сподобається, да? Ну, мені теж сподобається. Вона спокійна, вона точно спокійна сімейна гра, якій можна, не поспішаючи, вечір приділити тому, щоб просто так пограти і отримати купу насолоди. Ну, не знаю, як ви, а мені, я точно отримав купу насолоди від цієї гри, від споглядання навіть просто на породи собачок і на реальне відчуття, що ти йдеш по парку, їх вигулюєш, знаходиш якісь там палички, смаколики, іграшки. Звичайно, буде цікаво грати, мені 100%. Здається. 100%. Ну, в принципі, я думаю, що але і з дорослими дуже цікаво грати. Але це спокійно, це тоді, коли не хочеться драйву, а просто хочеться сісти і спокійненько собі провести вечір. Добре, на цьому тоді будемо завершувати це відео. Всі, хто ще не поставили подобайки, якраз час це зробити. Підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили. Залишайте коментарі. Я думаю, що хтось з вас вже грав цю гру і точно маєте своє враження відносно цієї гри. Залишайте коментарі, це буде цікаво. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока.